Отак наноситься рисунок. Оцей шпатель, щоб ви розуміли, у Рустама. Він його брав кілька років назад, стоїть 700 доларів. Другий йому. А, другий. Це не цей, так? Ну, похожий. Це просто обучий. Це маленький. Так, да, у нього там якийсь крутий, що... Для фініціанки. Для фініціанки. Фініціанки. Це він не так просто робить такий, типу, це. Це спеціально такий шпатель должен бути. І от отак, зараз показує, як виходить кирпичик. А ти знизу, так? Да? У нас зверху суха, так? Опа. От, пожалуйста. Аля відерчі. Золоті руки. Золоті руки, да, Віка каже. Кожен кирпич індивідуально по-своєму красивий. Так, да, бачите, як от. Ну, красота, що скажеш. Красота. Росембер! Ком це ми, кетюдам? Бачите, як Русик заботиться про свого батька, приніс йому ков. Пийнув, провірив, щоб не гарячий, і дає отцу. Все нормально, я завжди перевіряю. Да. Все нормально? Може піти? Молодець. Поможеш. Так, да, угадав. Угадав. Отак. Зараз угли треба ще підправити. Зараз чуть-чуть підправити. Потім по сухому ще. Да, друзяки, от по углам от пишуть не такі. Він ось робить, а потім підправляє такою наждачечкою. Треба не заморачуюсь. Потім наждачкою я... Так, да, і воно виравнюється, воно стає нормально. Якісь царапини создаю, ну, щоб вона одноцельна. З цієї і з цієї сторони зачитувалася. Одноцельна, щоб була. Я потім вже, коли висохну, дополнительно узори дам і все. А зараз не заморачуємося. По сирому ніяк не реально. По сирому ти ідеально вугли зробиш. Це зробив вчора, а це сьогодні. Ніяк. Просто не стикнуло. І так, наші нововодолощани. І рядом, як і села, Староверовки, Станичні, Просяні і так далі і тому подобне. Чого ви? Не йдете всі напливом за Укрпочту до Рустама в Хачапурі. Почому Хачапурі? Підожди, давай скажемо, люди ж думають, що там за обочні ціни. От Хачапура, наскільки з м'ясом, Рустам? Щас. Стоїть Хачапур. 40 гривень, пачка сигарет 100 гривень. Як 10 сигарет, то така ось ліпешка із мого фарша. Сьогодні Віка крутила їм фарш. Опять беру 10 кілограм. Тобто не діло йде, йдіть, не стісняйтесь. Так, да, він ситний, вкусний. Ігор Миколаївич, треба сходити, де воно там знаходиться. Там, ззаді, за Укрпочтою. Ідіть, Миколаївич, до нього написано лаваш, маленький магазинчик. Там його жінка, або може бути Русик, або сам він. І ви кажете, в Хачапурі, з чим у вас Хачапурі? Ні, я сам ж там не буваю. Ну, хай рідко буваєш, можна. Пікаря, там, у вас свинина, так, Хачапурі? Так. Да. Свинина, курятина. Курятина. І сулугуні. Ну, естественно, сиром. Бринза, а, сир, сулугуні. Бринза. Аджарські. А по-аджарськи можете заказати. Якщо треба піцу, можете... Піца любой размер. Да, заказуйте. Шаурма. Зарані, да. Шашлики. Шашлики. Ну все ж є, ось, дивіться, ось же ж. Да. Ось менеджер, а о. Ось директор. Я обычно, я все это построил, все отремонтировал, все выпустил, а он придумал. Да. Так что это иди. Вы за 40 гривень наестесь такую лепешку с мясом. И тогда вспомните, напишите комментарий. Слав, я ходил, вил, я наївся бомбу. У нас постоянные клиенты годами питаются. Годами. С открытия ходят. На базарі обід, всі біжать до них, бо обід. Ну, перегризнув, закусив, перекусив, запив водичку. І утром люди йдуть. І ні, ну хто утром любить, да, так в основному з бринзою. В обід. І ми звідки бува відправки робимо на нову почту, потім йдемо до них, поналуплюємося додому, вже й не обідень. Так і вийді. Чого? 40 гривень! А скільки у вас шаурма? Шаурма? 80 ми брали. 80 гривень. 80 гривень шаурма. Де ви такі ціни? 120 – це кебаб шаурма. Отака балебуха 80 гривень скручена. 80 гривень. Пачка сверед 100 гривень. Да.
А вот расценим, давай расценим все начинки. Да. Брынза сколько стоит, мясо сколько стоит, лук, специи, все вот. Морковь, капуста. И плюс труд, электричество. И плюс да. лаваш. Ну вот если это самое, ну там остается ерунда. И в них же электричество, как ЧПшник, там же дороже, да. чем у нас. Так что иди давайте. Вот так. Рекомендую. Есть что показать по фасаду. Сьогодні, коротше, убрали кабанчика. Покажу, з якої партії. Не отсюда. Тут ще не беремо, тут ще не вирізаємо. Хоча вже давним-давно можна їх вирізати, але ще не вирізаємо отсюда. Думаю, спішити не буду, хай поки що ростуть. Питали, чи хватає їм міста. Хватає їм з головою міста, ще й свободного багато, просто що вони так лягають. От, допустимо, тут свободно, тут дуже забито. Ну, я думаю, якщо що вже на краняк, ну, таких крупних, ось, допустимо, як лежать отут, ось, раз, два, три, убрати, потім ще більше міста буде. Ну, це потім, хай ще, коротше, міста. Тут теж віддихають. Квікбайт. Коротше, оце в нас що сталося? 3, 4, 5 і ось 6. Сьогодні убирали, виходить, живим весом 242 кілограми. Ось такі мамонти. Теж чистенько, хорошо. Ну, бачите, мух практично нема. Є, літають, ну, що не витравилося. Ну, щоб сказати, там сильно їх багато, не скажеш так. Тяка. Кабасики мої ростуть. Ну, вон, бачите, от залітають, допустим. Ну, вони ж опять поїдять і травляться. І травляться. Отак. Надо було. Оце ми другий раз обробку зробили. Вірніше, Віка зробила обробку другий раз і все. І все, якби. Ну, йому особо нема. Нічого, ні сіток не накидую я цей год, ні марлі на вікна, ні де нічого. Тут у мене хорошо, що вікна в основному отсюда згори дує, то тут постійно продуває. Я відкрив тільки двері, вікна навіть ще й не відкривав. Бачите, надо, може і вікна пооткриваю. Це було відкрите. Коротше, убрали, розформували його, кабасика. Зараз покажу, що ще є в наявності. І кому треба, зразу сьогодні ось подивитесь відео і набирайте вечірком. Позвоніть Вікі 095-89-210-38 Віка. І вона вам сформірує ваш заказ. Рустам доробив фронтон і пліту. Пліту отак зробив. Потім будемо красити. Ну, коротше, зараз по фасаду покажу. Вже ця сторона вся зроблена. Так, пішли в м'ясний цех. Тут у нас задок. Це зараз людина прийде, забере. Отбивні. Ошийки. Все це вже заказано. Також закази вже розложені тута, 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 отута. Це теж заказано. Що є свободне? Свободне є ось сало у нас. Спина і бока. Оце сало свободне. Кому треба сало? Є щоковини. Кому треба сало або щоковини, дзвоніть. Віки 095-89-210-38 Віка. І вона вам зробить і відправить. Оплата в нас йде наперед, на рахунок ФОП. Самий безпечний платіж на ФОП-рахунок, тому що я стою в базі, в податковій, в банках, везде. Це самий прозрачний платіж. Ну і тепер по нашому фасаду. Бачите, ось висихає кирпичик. Це ще чиститься буде, просто став як желізний. Оцей клей просто як желізний став. Не оддереш, не до нічого. Тобто такий моцний. Дуже моцний став.
вообще высох, капитальный стал. Почистить буде отлично. Який используєте клей на ці кирпичики? Разний. Універсальний. Для плітки. Любий. Бачите, ось був оцей же крейзер. Потім он обичний церезітовський. Ну, який є, такий беремо мазінь і клеїм такий. Ну, на такий і робимо. Не розводимо ми не з піском. І також не додаємо цемента. Коротше, отак. Так, тут у нас що? Тут у нас поменшало пшеницю цієї грязної, що йде з камінцями. Ще залишилося по моїм етім на два заходи. Тобто на два рази по 2 тонни. Зараз ось ми робили 2 тонни. На цю неділю ще хватить і все, і будемо п'ять робити. Ну, ось бачите, скільки залишилося. Ось отут. От, друге віконце. Те все пусте. Ну, менше тонни залишилося. 700 кілограм, по-моєму, утром давали, дивилися. І хочу що я? Хочу убрати оцю пшеницю, 4 тонни. Щоб отут освободити місто, оце все підкину туди і нову партію вже завозитиму сюди. Чого нам тільки що, ну не тільки що, не так давно дзвонили, пшеницю предлагали по 5,50 з привозом на дом. Ідеальна, чиста, хороша пшениця. Ми відказались. Чого? Тому що її нікуди вигружати. Посеред ангара викинути не хочеться, там в мене пшениця і кукуруза. А це вже грязно вберу і оттуда почну забивати вже на наступний год. І цей год сильно багато брати не буду. Чого в мене в тому году було, по моїм прикидкам, 80 тонн, і з 80 тонн залишилося, ну, ось буквально тонн, мабуть, 30. Ну, грубо скажемо, 30 тонн. Тобто за круглий год пішло 50 тонн. А в мене 30, грубо говоря, є. Ну, зачем мені багато брати? Ну, візьму там, не знаю, скільки. Скільки дасть Бог, скільки візьму, і все. Багато набиратися не буду. Ну, хорошо, свіженько по навозі положу, а те буду брати стареньке влежане. І все. Також спрашували по кормозмішувачу. Стас, що ти скажеш свої? Ну, що ти скажеш? Які мінуси? Мінус тільки один. В цьому кормозмішувачі один єдинствений. Починаєш розслаблятися. В якому сенсі розслаблятися? Ну, знаєте як, зробив корму, от я в моєму случаї, раз там на 2 неділі, на 2,5 неділі, і все, і забув. А раніше ж я постійно приходилось робити, лопатить, маслати, в мішалку, з мішалки, в корито, ну, коротше, таке, домішувати. Зараз я цього нічого не роблю. Все, в мене тут на мазі, пістолетик сюди зарядив, кучу вставив, і все. І проблем взагалі ніяких нема. Мінусів теж ніяких нема. Ну, я вам чесно скажу, одні плюси. Да, дорого, согласен. Дорого, не дешево, не кожен може дозволити. Ну, я ж теж, друзі, не зразу собі дозволю. Це вже я ще шостий год пішов, як займаюся свинарством, і оце мог собі тільки дозволити. Так що не треба мене судити, там ой, такий пересякий, заржався, купив. Поробіть 6 годиків, купити, подивити, заржалися ви чи ні. Це для тих, хто мені ото пише, такий бред всякий. Так що так, нарікань взагалі нема. Насчет окислення корма, теж бред сивої кобили, нічого, воно не окисляється, 2 тонни і навіть 2,5 я робив, нічого не окисляється. Моє було б 3 тонни, я б робив би і 3 тонни, було б 4 тонни, я б робив і 4 тонни. Нічого не окисляється, чим хорошо, чим більше зробив, на довше хвата, більше гуляєш, більше свободний ходиш. Отак. Мені чим подобається, світу мотає мало, я, виходить, в 2 місяці роблю по нескільки, ой, кажу, два, у місяць роблю два рази по нескільки часів. Ну, хай, грубо говоря, поки я там начухмарюсь, то все, часа 4 я роблю на півмісяця корм. І другий раз теж 4 часа на півмісяця корм. Тобто в місяць в мене уходить електроенергії 8 часів.
І все. Я вже вам казав і кажу, я платю за світ на два рази менше. Тобто, якщо я платив, скажімо так, 3 тисячі, то зараз платю 1000. Отак. Так, да, що воно зараз подорожало, ну, то я не знаю, скільки зараз ми будемо платити. Ну, тобто, в два рази уменшився розход електроенергії. І воно ж не має ізносу йому. Що? Поробило в місяць 8 часов, що це ізнос для ДКУшки? Ні. Для кормозмішувача. Кормозмішувач кожен день робить. Набираємо кожен день. Ну, ми як, утром управились і потім отак понабирали зразу відра на вечір. Вечором управились, набрали зразу на утро. І все. Тобто, отак, красота. Марія, Маріїчка, кому треба, дзвоним, читаємо, що є. Бо багато пишуть в коментарях на різних відео, скільки вийшло, а де ти брав, а де що. Ось номера я завжди стараюсь показувати. Бо я Марії обіцяв, що як буду показувати кормозмішувач, буду тебе, Марія, рекламувати. Макуху бере соняшникову, дуже хорошо, соєву, теж приловчився хорошо. Ну, проблем нема взагалі ні з чим. Вставив в кучу і наслаждаюся життям. В час одна тона. Пожалуйста. Тепер по нашому фасаду. Значить, повністю пройшли оттуда все, повернули сюди все, добили оцю сторону всю. Фронтон теж доробив Рустам. Цю сторону теж всю зробили. Отут осталось трошки біля газової труби. Кондьор уже теж обійшли. Ну все, чотенько. І там багато хто писав на углах, непонятно, що відбувається. Ну як непонятно, що відбувається? Ви дивіться, що відбувається на углах. Отак, давайте вам покажу. Що відбувається на углах. Я не мішаю? Ні, не мішаю. Так. Так само тут. Це рамка пряма, в нас углових немає. Що відбувається на углах? На углах у нас просто красота. Єдинственне оце, що відлічається, виходить, відтінок на кирпичиках, це не... Там люди пишуть, це рамку видно, де рамка лягала. Ні, видно різний період нанесення клея. Чого? Буває, там чуть-чуть їм треба добити, а сонце вже починає світити. Вони добили, а то цвіт вже буде другий. Воно крепке, все. Ось, допустимо, беремо. От, допустимо, оцей темний цвіт, бачите, це ложилося по ходу, як сонця не було. Оцей. Він просто этот. І ось беремо світлий, теж ж. Він ще крепше, поняв? Просто цвіт різний від сонця. І ось, допустимо, чуть-чуть вони доробляли кусочок, бачите, ось десяток кирпичин, типу як другого оттінка, світло-світлий такий. Воно із-за сонця. І це теж крепке-крепке. Таке, ну, доволі таки неплохо вийшло. Що ще треба робити? Ще треба робити нам. Перейшов Рустам на цю сторону. Я вам не буду казати, що ми будемо готувати на следующий понеділок, що ви побачите, хай це буде секретом. Ну, попробуйте угадати. Підсказка. Воно на шампурах, одне із сулугуні, друге із фарша. А ви пишіть, що це буде Рустам чудить. Ну і, понятно, там просять багато, я зроблю майонез. Лайфхак от Стасяна, як зробити майонез. Ось вони перейшли на цю сторону. Все, погнали кирпичик. Ось отак все виходить. Оце ж він взяв ряд. Його повністю до кінця догони. Потім опять знизу почне. Потім перейдемо туди. Ну вже небагато залишилось. Ну діло таке нудняве. Ну, нудне, так, да, і швидко не вийде. Хочеться, так, да, ну ось отак виходить. Це, бачите, оце м'яке ще. Ось, бачите?
Я до нього дотрагуюсь, воно ще м'яке. А завтра вже фіг його, що зробиш з ним. От так все виходить. Ось. Бачите, яка глибина кирпича? А ось вам ваш любимий Рустам. Блюд буде ще багато. Да. Аби время було. Там пишуть каша, це зимня їда. Зимою зробимо. Хач зробимо, да. Барани будуть, говядина буде, все буде. Все. Да. Будемо показувати постепенно. Дивіться, як все виходить. От навіть немає ні покрашення, ні шви, нічого, вже як красиво. Такий сірий домик і білий шов. Хоча воно ж нічого ще не крашене, просто ґрунтовка біла, наноситься кирпичик і все. Отак усе. Ось він ставить рамку. А, не стане туди, так? Да? Ну, я маю в виду. Тут могу вже гуляти вище. Ну, так, так. Да. Ну так, да. Бачите, вам такі препятствия тут, а вже більш так легше, а там йому важко було, де ото куча вікон, углів. Оп. І о, отак стає, так? Да? Да. Да, під віконник якраз стає, бачите. І все, він її вдавлює в старі пази, і вона спокійно стає. Бачите, ось придавив, і вона стала в свої пази. Тепер буде наносить, акуратно її знімати, вимивати і далі переходить. Ну, вони вже, звісно, руку набили. Ну, терпіння треба. Якщо навіть хто собі дуже хоче і буде робити сам, то не спішіть потихеньку, бо воно таке нудне. Да, красиво, буде взагалі ідеально, як ми зробимо всі оттінки, все. Забор, я ще раз кажу, будемо убирати оцей, тому що його там в кінці все порвало, він ось упаде. Демонтувати кирпич і будемо ставити таке більш просте щось. Ну, красивеньке. Граноцева 25 тонн під плітку. І тут повністю погрунтували, теж ж на кирпичик теж підготовку. Ворота потім покрасимо на этот. Бачите, потихеньку, з недорогого матеріалу, ну, буде красота. Це самий дешевий варіант, хто щоб не казав. Ми все просчитували, думали, самий дешевий. І ток буде, так, да, як каже Рустам, сногсшибательний. У дворі, бачите, злий пес. Боря, треба ще яйцьку тут дорисувати, маленька така. Спрашували відгук за мийку. Мийка у нас така. Макш, ну коротше, китайська. Ну, довольно таки показує себе в роботі непогано. Ось кожен день вона трудиться, кожен день не виключається. І проблем нема. Сьогодні єдине, це за 4 дні я розкрутив фільтр за останні 4 дні і почистив. Почистив фільтра і все. Дує дуже хорошо. Це не реклама, це кажу своє враження за цю мийку. Коротше, отак. Отак все виходить. От вам і хатинка буде. Не буду мішати Рустаму, бо він парень такий. Не любить, як йому надоїдають. Оце він вже наготовив. Бачите, все сіло в шов свій. Не трогай. Ні, взагалі показує. Ось. І буде продовження цієї кирпичинки, і ціла ложиться. Отак. Ми тут, це вже ми зробили, посверлили дирочки. І ось отак же заганяємо сюди. Ну, чисто як страховка. Щоб ніхто не піддержував, ніде нічого. Ну, щоб не з'їхав. Щоб не з'їхав, так. Да. Так само ж є ось і внизу, але він... Сюди загнав, да, а так вообще ось. Загнав і все. І тут аж ось. Бачите, все як сідає чутенько в свій пазик. Все хорошо.
Отак. Нормально буде. Будемо показувати. Коротше, друзі, а що тоді? Все, підняв-обняв. І сльози потекли. Хвости вверх, все вверх. Підняв-обняв. Пока.